почують, що є ті люди, вони можуть замилити очі кому завгодно. Вони можуть сказати все, що вони хочуть. Але є люди свідомі, вільні в своєму серці та й в розумі, які усвідомлюють, хто є хто на цьому світі. Давайте ще раз. Ганьба! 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 Всіх нас. Одна єдина соборна Україна. Одна єдина соборна Україна.